зараз ми розпочинаємо знімати чемпіонський влог. Або срібно-призовий влог. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Не залишайте голову вогні. Вогні погрожує. Оля? Завершується на цьому поєдинок перемога Динамо із рахунком 4-0. Динамо своє ще фінішує на другій позиції в турнірній таблиці чемпіонату U19. Йо-моё! Динамо! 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 Динамо!
Привіт. Давай, воп-воп-воп. Куля на базі. Ну все, Вов, бувай. Бувай. Іди. Пока, Вова. Іди, Вова. Іди. Вова, іди. Іди. Іди, Вова. Іди. Вова, іди же. Іди, давай. Пошли, Вова. Не, у тебе не ходи. Пошли, Вова. Не надо, я сам. Ну все, Вова, давай. Давай. І куди? Вова, то іди.